C'était un des premiers symboles de cette guerre. Le pont d'Irpin, aux portes de Kiev, est déjà en train d'être reconstruit. Mais si la vie reprend, loin du front, dans la tête des Ukrainiens, plus rien ne sera comme avant. Можемо і українською спілкуватися. Головне, щоб він українську розумів. Ні, у нас автоматичний переход відбувається. У житті російською, але намагаюся переходити на Україну. Avec ironie, la chanson Tchornobaïvka se moque des soldats russes en leur souhaitant bienvenue en enfer. C'est un de ces titres en ukrainien qui symbolise la rupture. L'Ukraine ne fait plus partie du monde russe. À Borodianka, ville meurtrie, le trait semble définitivement tiré. Коли нас бомбили, я тут був. Тобто треба позбавлятися від всього російського. Не тільки мови, а повністю їх машин, любої їхньої продукції, щоб ми, ну, якби вони ж, ми якби їм платимо, а вони нас убивають. Коли чую, чоловік приїжджає з Києва, столиці України, і чисто на русскому розмовляють, я не можу, мене це вбиває просто. Російська, ми думали, що вони брати, але вони оказалися настоящі, я навіть мене нема мови виразити, що це за народ. У мене повна агресія до них. Ну, це вона для нас залишається мовою агресора просто, і все. Росія просто впаде і вона вже не буде така, як раніше. Ну, все вже не буде таке, як раніше, тому що почалася вже війна, вже все помінялося. І коли Росія впаде, то російська мова вже не буде так сильно балотуватися, я так вважаю. Буде, скоріш всього, більше англійська мова. Вона і так вже балотується, її треба вчити кожному. Тому що ми скоро підемо в Євросоюз, і це буде наш обов'язок знати добре англійську мову, щоб влаштуватися. À Kiev, et non plus Kiev qui était la version en langue russe, la pression de la guerre est retombée, mais les hérissons anti-chars sont encore partout. Dans les écoles, l'ukrainien est obligatoire depuis 2017. Les étudiants font leur rentrée à l'université dont le nom est affiché en ukrainien et en anglais. Це Борис Грінченко, його ім'я носить наш університет. Він створив словник української мови. Говорити українською зараз дуже престижно. Це мова сильних людей, які вміють захистити свою територію. Яким буде майбутнє російської мови? Нехай про це подбають росіяни. Так, нехай вони подумають про свій міжнародний авторитет, який вони стрімко втрачають. Це, власне... Après les manifestations anti-russes de la place Maïdan et l'annexion de la Crimée en 2014, une loi en 2019 a instauré l'ukrainien comme seule langue officielle, le russe étant relégué au statut de langue étrangère ou d'une minorité nationale. Mais dans un pays de 40 millions d'habitants où un tiers de la population est d'abord russophone, l'enjeu est devenu très sensible depuis le 24 février, au point de nommer un commissaire en charge de la protection de la langue ukrainienne. Dans sa bibliothèque, il n'y a qu'un seul livre en langue russe. Це підручник, вивчаємо українську мову для тих, хто хоче її опанувати, для російськомовних. Et lui aussi refuse de parler la langue de l'agresseur, même s'il la maîtrise parfaitement. Жодним чином я пояснити не зможу, яка перспектива російської мови в Україні, тільки через те, що є уповноважений захисту державної мови. Це питання стратегічні, і вони не належать до моїх сфер повноважень. Не надо ко мне со своими лезть вопросами. Не сій мені смуту, благаю своїми питаннями. Au début de la guerre, Yulia Yurina a traduit le texte de sa chanson du russe vers l'ukrainien. Для себе я вирішила так, що коли я співаю російською мовою, то я роблю культурний вклад, культурну спадщину російській культурі, але я цього не хочу. Une décision d'autant plus courageuse qu'elle est elle-même russe, installée en Ukraine il y a 10 ans, parce que de l'autre côté de la frontière, elle n'était pas libre, notamment de chanter du folklore ukrainien. Коли я приїхала сюди,
і побачила, як в Києві дівчата ходять в вишиванках, просто тому, що вони їм подобаються. Це просто такий одяг. І їх за це ніхто не висміює. І я відчула цю різницю поцінування культури і того, що ти можеш тим, ким ти є. Comme un char qui riposte armé de lettres, la langue ukrainienne est en train d'écraser le russe à une vitesse spectaculaire. Dans la principale librairie de Kiev, qui appartient à la mairie, les clients entrent chargés de livres. Ils ne viennent pas pour acheter, mais pour se débarrasser de leurs livres en langue russe. Останні книжки російською я купляла ще у 2015 році. Тоді ще у нас видавництва не були такі розвинені, як в даний час. Було дуже важко знайти і українською мовою, а також і наших авторів дуже важко. Причина – просто не хочеться їх читати, навіть вдома тримати. Хотіла взагалі їх спалити, але подумала, що краще вже так, на макулатуру і допомоги Збройних сил України. Car la pâte à papier doit servir à imprimer des livres en ukrainien pour les soldats au front. Lydia, la responsable de la librairie, est fière de conseiller des livres dans sa langue. Il n'y a plus rien en russe. L'opération a débuté cet été, elle a du succès et cela ne choque personne de se débarrasser ainsi d'œuvres imprimées, fussent-elles en russe. Чому це може злякати чи здивувати? Тому що майже 400 років своєї історії Росія розповідала нам про те, і всьому світу вона подавала історію України як частину, безперечної частини себе, і як братів тощо. Перш за все, ми їх не знищуємо, ми їх перероблюємо. Це важливо, тому що коли ми чуємо про знищення, ми думаємо про, як у 451 за Фаренгейтом, що ми їх спалюємо. Ні, це не так. Ми їх перероблюємо. Тому не змушуємо нікого віддавати свою бібліотеку, відносити її кудись, викидати. І це не примусово, це виключно добровільно. Приходите, обираєте книжку, купуєте, отримуєте знижку в 10%. Дякую. Так і працює дерусифікація. Так. L'élite intellectuelle de Kiev, celle qui vit dans le joli quartier de Podol, est aussi en train de jeter aux oubliettes tout ce qui est russe et protège le patrimoine ukrainien. Irina Vigovskaya avait pourtant publié son dernier livre dans les 2 langues, mais elle refuse maintenant de commercialiser la version russe. La fracture est là, profonde, durable, alors que jusqu'au 24 février, la langue russe faisait partie intégrante du quotidien des Ukrainiens. Ми не відмовлялися від неї. Ми споживали російську мову і російську культуру. Ми користувалися там російським ютубом і ми слухали російську музику. Але зараз вони самі роблять так, щоб нам стало огидно від цієї мови. Тому зараз цей момент можливий тільки при повній зміні російської влади і російського налаштування в голові людей, коли вони припинять бути тими росіянами, якими вони є зараз. А це велика країна, це великий час, і я не думаю, що я особисто застану цей момент. Dire que Vladimir Poutine avait lancé cette guerre au nom de la défense de la langue russe. Son rêve d'empire s'effrite et la culture russe se recroqueville dans ses frontières. À Kiev, là où le monument soviétique à l'amitié entre les 2 peuples a été déboulonné, c'est désormais en anglais que s'affiche la perspective européenne de l'Ukraine. Але кацапи просто бажають страти.